Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Почнімо. Слава Україні! Сфокусуємось на надзавданнях, буквально, які ми маємо честь виконати. Ну, так історія визначила. З нами сьогодні в студії Тарас Кузьо, професор Національного університету Києво-Могилянська академія. Пане Тарасе, радий вітати вас в студії. Дуже, дуже дякую, що запросили. І знову слава Україні, героям слава. Дякую. Ви написали про те, що майже через 80 років після перемоги над нацизмом Захід знову зіштовхнувся зі спектром фашизму в Європі. Два роки після початку російського повномасштабного вторгнення в Україну режим Владимира Путіна використовує брутальне руйнування та швидке відновлення українського міста Маріуполя як вітрину нової фашистської Росії. Пане Тарасе, на вашу думку, зараз багато міжнародних зустрічей відбувається, так? Наші партнери на загал намагаються якось скоординувати свої дії в допомозі Україні. А ви вважаєте, на Заході розуміють те, що вони мають справу, по суті, з новим Рейхом і з новим Гітлером, а не якби от сприймати цю таку пострадянську парадигму, що ну два народи між собою посварилися, і це в кращому випадку два народи, та тому що донедавна взагалі для них всі були тут росіянами, та в цій частині світу, особливо російськомовні. Так, тобто, от ну що два народи посварилися і зараз б'ють посуд. Те, що справа є значно гіршою, значно жорстокішою, і насправді світ має дати відповідь на прояв такого радикального російського фашизму. Це усвідомлено? Я би сказав, що в деяких країнах так, а в деяких країнах ні. Я думаю, що ми живемо в такому перехідному періоді, де з одного боку країни, які включаються до антизахідний альянс, Іран, Північна Корея, Росія, вони вже психологічно, вони вже в стані третього світового війну. Вони думають, що вони вже воюють, так би мовити. Країни на Заході, вони не хотіли це повірити. Їм тільки почало це усвідомити після атаку Хамаса в Ізраїлю 7 жовтня. Побачили, що як то так, Іран хоче знищити Ізраїль, Росія хоче знищити Україну. І Іран, і Росія вважають, що Ізраїль і Україна – це штучні держави. Це прозахідні штучні держави, такі ляльками Заходу, так би мовити. І треба через це треба їх знищити. І на базі знищення тих країн ми будемо збудувати новий світ. Яка та режим є в Росії, я думаю, що дуже багато, особливо серед таких науковців, експертів, вони не хотіли користати слово фашизм, бо вони казали, що ну це порівняти це з нацизмом, за то гітлерівський Німеччини чи там італійський Муссоліні, це хіба не можна. Я думаю, що це зменшується тепер. Перший про це писав Олександр Мотил, український американський науковець, десь приблизно 8 років тому. Тоді, я б сказав, дуже мало людей вірили в тим. Тепер дуже багато. І тут Тимоті Снайдер від Єл Юніверсіті почав також говорити про так званий скіцофашизм. Я не знаю, це скіцофренія фашизм. Тобто країна, яка є фашистська, каже, другий є фашисти. Не ми не фашисти, ви є фашисти, але фактично вони є самі фашисти. І Тимоті Снайдер дуже про це почав писати, говорити. Я думаю, що це починається стати більшості серед експертів, але це є процес. Це є процес, і як це є процес серед країни. Я би казав, на країни, які найбільше дуже мають тверду позицію щодо Росії, і прямо говорять, що ми хочемо, щоб Росія програла війну. Це є Велика Британія, 4 скандинавські країни, 3 балтійські країни, Польща, Чехія і Румунія. Сполучені Штати Америки це ніколи не сказала, що вона хоче. Вона сказала, що хоче перемогу Україна, але ніколи не сказала, що хоче
програш Росія, що вона програла війну. Вона це ніколи не сказала. І я думаю, що тут ті країни, які прямо підтримують, що, щоб Росія програла війну, вони не мають ніякої ілюзії, що там є. Особливо країни, які близько до Росії. Ну, знаєте, тут ми будемо ще дискутувати, от дивлячись на те, що відбувається на українсько-польському кордоні, чи точно вони, от точно на 100% розуміють, що відбувається, і загрози, чи точно вони розуміють. Mm-hmm. Окрема взагалі дискусія. А ви публікуєтеся в західних медіа, в тому числі. Як реагують ваші колеги, науковці, коли ви вживаєте цей термін російський фашизм? Так, що вони вам говорять, ну, мовляв, пане Тарасе, ну, ви тут вже, що називається, вже перегнули, тому що ми розуміємо, ви українець і все таке інше. Але тут треба ж визнати, що російська доктрина, от треба визнати, вона була продуманою. Назвати фашистами іншу державу, розуміючи, що сама сутність сучасного російського режиму є фашистською, просто щоб всіх заплутати. Тому що вони на нас кажуть нацисти, ми на них кажемо фашисти, світ заплутаний, вже нічого не розуміє, хто там фашисти, хто нацисти. Як реагують науковці? До речі, у нас же виник новий термін рашизм. Та? Це рашизм. Сполучення раша і нацизм. Ну, це... Я думаю, що тут якраз це є, чому я часто пишу не сам, я пишу разом з колегами, які не мають українського походження. Я думаю, що як буде у тебе, майже про мене йдеться, як у тебе є гарні аргументи, їм тяжко це відбити. І я думаю, що це... Особливо тепер, коли ми побачили, що не тільки російська армія напала на Україну, але тут йде повне масштабне геноциду. Йде декоронізація, йде русифікація, є депортація, дітей забирають. Це, що вони можуть що завгодно казати, що Україна – це нацистська держава. Це, я би сказав, що сьогодні це ніхто не вірить на Заході. В 2014 році більше вірили, більше відкрито це сказали. Так, дивися, там нацисти є в Україні. Але сьогодні це не вірить, бо є єврейський президент. Це трошки смішно. Як може бути країна, де є нацистські при владі, як Україна має... Єврейський президент. Так, це дуже просто насправді. В російській системі координат це дуже просто. Ну. Президента, який має єврейське коріння, теж треба назвати фашистом. І питання вирішено. Ну, так, але я думаю, що цей аргумент взагалі ніхто не бере серйозно на Заході. Особливо, коли Сергій Лавров, російський міністр закордонних справ, сказав, питали йому, ну, як ви можете називати Україну нацистською державою, я там єврейський президент. А він відповів, як цілковито антисемітом, що в 30-х роках зіоністи і нацисти співпрацювали. Як вони тепер співпрацюють? Але, слухайте, от в таких епізодах вони показують свою справжню сутність. Так, в тому так, числі так. От свій такий махровий антисемітизм. Так? Так. Ну, пам'ятайте, що тут є різні джерели тої ідеології фашизму сьогодні. І я б сказав, тут є три, наприклад. Перший – це є білігвардійський, тобто ті емігранти, білігвардійці, які повтікали, пограли війну проти большевиків і повтікали на Заході. І найулюбленіший письменник Путіна – це Іван Ілін, який був фашистом, антисемітом, російським шовіністом. Він був один з тих письменників білігвардійцями. Ті їхні книжки – були передруковані вже 15 років в Росії. Вони дуже впливові стали. Вони розпосюджувалися в школах, в армії. А Путін цитує Іван Ілін постійно. Це перше. По-друге, в радянські часи дуже багато користалися питання буржуа-націоналізм. Тобто вони проти і найбільше критикували радянське пропагандська машина критикувала українська діаспора і українські дисиденти, націоналісти в Україні. Що вони, ви є фашисти, ви є нацисти, ви є буржуа-націоналісти, вам керує ЦРУ і так далі, і так далі. І Мосад керує, між іншим, не тільки ЦРУ. Це третє. Тобто Путін це відродив
Також. А третє, це є останні 20 років Радянського Союзу було також величезні кампанії проти так званий зіонізм, антизіоністський, тобто коли Совєтський Союз підтримав палестинський рух і так далі. Антизіонізм – це камуфляжний антисемітизм. Фактично. Як ти подивишся на всі ті картуни і так видання, що тоді друкувалося, знаєш, всі мали великі носи, всі були попросту... Це було антисемітське, але вони це називали антизіоністські. І це також впливає на ліві політичні сили на Заході, наприклад, в Великій Британії, дуже скрайні ліві, також вони себе називають антизіоністські, але вони антисеміти. Тобто ті три джерели дуже впливає на російську ідеологію, і це об'єднається у фашизм. В Росії вони, тобто в Кремлін, вони вважають, що щоб відродити Росію, щоб вона виглядала подібно до того, як була Радянського Союзу, і пам'ятайте, що Путін дуже має величезні ностальгії про це, щоб це відродити, і щоб Росія знову мала свою сферу впливу, свою імперію, треба його збудувати наверху зруйновану країну. І це фашистська Україна. Російський фашизм використовує будь-які терміни, від антисіонізм до антисемітизм. Все йде в пічку війни. І білігвардійський, так. А чому ви саме те, що зробили росіяни з Маріуполем, зараз так на Заході представляєте, як от такий дуже яскравий вияв російського фашизму? Адже росіяни знищили багато українських міст. Я от буквально нещодавно спілкувався з людиною, яка встигла виїхати із Сєвєродонецька, до прикладу. Вона мені розповіла, в якому стані зараз місто. І його немає. Ну от, по великому рахунку, його не існує. Причому людина вивозила стоматологічне обладнання, досить сучасне, вдалося це вивезти. І розповідає, що в їхній квартирі зараз живуть буряти. Ну от реально, це не збір, не якийсь образ. Реальні буряти, бойові буряти, які зайшли із окупаційними. От, і люди, які там залишилися, вони спілкуються і розповідають, що ось ці самі буряти, які заселили домівки українців, вцілілі домівки, там квартири чи будинки, вони кажуть, як же тут хорошо жити, як же тут же все прекрасно, це в зруйнованому місті. Прошу звернути увагу, що от тут і дитячий садик же рядом, і от тут все так продумано, і все так, їм все подобається, і... навіть в руїнах українських міст їм все подобається. І нутелла в магазинах. І, ну все, так. Я не знаю, що там, які йогурти вони зараз жируть, вибачте, будь ласка, але те, що там все було, це факт, це просто факт. Чому саме Маріуполь ви виділили? Бо Маріуполь – це величезне місто, там до війни жило приблизно 450 тисяч людей. Це дуже велике місто. Сєвєродонецьк, Авдіївка чи там Бахмутів, вони не були аж такі великі міста. Вона дуже має символічне, здається, явище в російській націоналістичній фашистської думки. Вони вважали, що треба його чистити, це місто, бо там Азов базувалося. Тобто це, як Путін говорив, що треба вчистити всередині в Росії і позбутися ті ліберальні інтелігенції, хай вони за кордоном поїдуть. І він тут спроби через денацифікацію також почистити в його розуміння місце, де нібито ті нацисти і фашисти живуть. І для нього, і також, мабуть, це помста, ревенж на це, що відбулося в квітні-травні 2014 році, коли Азов попросту виграли війну там проти сепари. Я думаю, що тут таких причин. Але аж так багато людей загинуло в Маріуполі, я сумніваюся, що аж так багато загинуло в інших містах в Україні. Я їхав тепер по східній Україні, я був в Криморозі, в Харкові, Ізюмі і так далі. Я не бачу аж такого зруйновано, як на Маріуполі. Ну це фактично весь місто. І ми не знаємо і не будемо знати, скільки там людей загинуло, аж тільки буде місто визволене. Коли місто вже буде в руках українців. Я думаю, точніше формулювання, скільки людей вбила Російська Федерація. Так, очевидно. Я
тиждень тому дивився на фільм «20 днів в Маріуполі», і я плакав, коли це дивився цей фільм. Ну, як не можна на його реагувати? Це прийшли варвари там. Це не людей. От про варварів хочу запитати. Те, що західний світ жив в ілюзіях, це очевидно. Можливо, і досі ці ілюзії все ж таки існують в головах у багатьох людей. Менше. Ну, дай Боже. А чи не здається вам, що нам також треба відійти від певних ілюзій наступного характеру? Маріуполь – це теж була така задумка політична. Знаєте, от ми збудуємо красиву вітрину вільного світу. Росіяни, які обмануті путінською пропагандою, побачать, що в українському Маріуполі значно краще. Так само побачать мешканці Донецька, які також одурманені російською пропагандою. І вони змінять свою позицію. От слухайте, я давно казав, нічого вони не змінять. От як, чим кращою буде українська вітрина, тим більше заздрощів і бажання буде її знищити. Це треба розуміти. Так? Ми на сьогодні цю парадигму перебудовуємо із розумінням того, що кордон з Росією має бути просто залізобетонні фортифікації, рови з крокодилами, якщо хочете, так? Там покрокова електрика, а мінні поля і просто багатокаскадна система протиповітряної, протиракетної оборони. Ну, просто, щоб ми надалі самі себе не обманювали. Я згідний, так. Я думаю, що ця думка, що ми можемо показати, що Україна і українці живуть краще, як у вас, як чите ДНР, ЛНР, Крим, Маріуполь і так далі, це не здійснилося. І я сумніваюся, що вже залишилося аж так багато людей в Україні, які це вже дотепер вірять. Я думаю, що вже ні. Я можу сказати, мені завжди, як науковцем, як дослідником, завжди цікаво було від 14-го року пошукати джерела інформації серед російськомовної частини України. Бо не треба запитати людей з Західної України про москалів чи орків. Це мій батько, наприклад. Не треба його пояснити. Але це, що відбулося останні 10 років, особливо останні 2 роки, ну це повна перевантажена, повна зміна психології і ідентичності. Наприклад, я тепер був в Кривому Розі, був на імпрезі «Афганські ветерани». Бо 35 років від того, коли вивезли війська з Афганістану. В мене було стереотип, що вони такі прорадянські чи проросійські. Перепрошую, якби там сидів Степан Бандера, він би аплодував. Вони так тепер антиросійські стали. Я не перебільшую. І це афганські ветерани в Кривому Розі. Я думаю, що ілюзій вже немає стосовно Росії. Ну, мабуть, завжди буде декілька людей, але вже не є. Я думаю, що тепер якраз, що зробилося в тій війні, що якраз думки, які до війни були тільки на Західному Україні і частину в Центральній Україні, вже тепер є в Східному і Південному Україні. А що ми досі не донесли людям за межами України, коли нас не розуміють, та яка частина того, що ми не допрацювали, ми чогось не пояснили. От ви знаєте, я, можливо, помиляюсь, але я послухав звернення Папи Римського Франциска щодо других роковин вторгнення фашистської Росії, ну він так не формулює, звичайно, в Україну. І я розумію, що він говорить дуже багато правильних речей. Дуже правильних, про те, що український народ страждає. Дуже страждає. Але в цьому посланні він говорить про мучеництво українського народу. Але в цьому немає головного. Немає звернення до причини цих страждань. І звернення з тим, щоб зупинити тих, хто, власне кажучи, і несе ці страждання українському народу. І от коли немає цієї суті, знаєте, звернення ніби ні до кого. Це називається... Давайте щось зробимо, якісь дипломатичні кроки. І мені здається, що це не лише тому, що
Папа Римський ще й політик, а ще й тому, що багато західних людей все ж таки не розуміють, що з Росією не можна домовлятися. Будь-які домовленості будуть означати те, що вони з Україну перетворять на концентраційний табір. І, на жаль, люди міряють це якимись своїми там цивілізованими категоріями, що, мовляв, можна сісти за стіл, подивитись один на одного, сказати, ну дивіться, гинуть люди, давайте це зупиняти. Не розуміють навіть природи цього російського фашизму. В чому ми не допрацювали? Які сигнали ми не надіслали світові? Ну, я не думаю, що ми можемо всіх переконати. Це по-перше. А по-друге, пам'ятайте, що команда Зеленського, вони ніколи не звертали до таких, як я, Адріан Карницький, Олександр Мотил і Сергій Плохий, до таких експертів чи істориків на Заході. Вони з нами не зв'язалися, щоб разом з ними співпрацювати щодо мас-медіа, щодо... До мене ніколи не звертався когось від команди Зеленського. Це дивує, що є так багато людей, які розуміють, як мають писатися на Заході, як ми маємо говорити на Заході, але команда Зеленського, вони тільки звертають до своїх, а не до, може, людей з діаспори. Це по-перше. Щодо Папи Римського, я думаю, що, і очевидно, він не розуміє політичні контексти. І на превеликий жаль, живемо в світі, де міжнародна політика, всі думають, що вони фахівці, всі думають, що вони експерти жодні. Моя ж дружина є хеміка. Ти тільки знаєш хеміку, як ти є експертом хеміки. Хіміки нам зараз дуже потрібні. Україна потребує багато вибухівки. А в моєму галузі міжнародна політика, всі думають, що можна читати «Українську правду», чи там «Нове время», чи там, я не знаю, «Нью-Йорк Таймс», і ти вже експертом по питанням міжнародної політики. І так само з Папою Римським, я думаю. Він це не розуміє, цей контекст. Я розумію, що він хоче, щоб зупинилася кровопролиття. Я це розумію, як він, як гуманну людину. Я не критикую. Є набагато гірше друга частина людей, які є камуфляжні русофілами, які прямо говорять, що треба віддати територію Росії, і тоді, щоб зупинити війну. Знову ж нерозуміння контексту, тому що коли... Вони якраз розуміють. Ні, коли так говорять, я їм кажу, слухайте, так вже ж віддали. Ви про Крим не забули? Угу. Так вже віддали. Це зупинило війну. І тут прострація у людей починається. Вони тільки на цьому фрагменті починають вмикати мозок. Ну, але серед таких русофілів, які прямо це говорять, тобто камуфляжні говорять, вони вже давно думають, що Крим – це російський. Вони навіть це не дискутують. Вони... Але які тоді вони демократи, якщо йдеться про порушення хартії, про непорушність європейських кордонів після Другої світової війни? Як вони себе співвідносять з демократичним світом в такому разі? Ну, тут вони завжди беруть сторону Росії, що Росія, Захід дуже погано ставилися до Росії після 91-му році. Слухайте, я поспішаю, але це Стокгольмський синдром. То очевидно, це є. Добре, що вони не так багато, тобто ті русофіли, як вони були в 14-му році. Там було набагато гірше, і вони відверто були русофілами. Того, що одні вони тільки можуть себе робити як камуфляжним. І ми можемо їх дуже легко критикувати. Ну, питання дуже просто. Як більшість українців, і це в опитуванні показує, вони проти того, то Захід не може примусити українця робити. Знаєте, я сказав «Стокгольмський синдром», але сам подумав, що скандинави виправилися. Вони зараз демонструють таку рішучість в підтримці України, що зрозуміли шкідливість самого терміну, мабуть, «Стокгольмський синдром». Дякую дуже. Тарас Кузьо, професор Національного університету Києво-Могилянська академія, з нами був в студії. Дякую, пане Тарасе. Дуже вам дякую, що запросили. Далі новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.